Виставка «Шарж в просторах України» приїхала до Тернополя зі Львова. Далі, зі слів організаторів заходу, шаржі об'їдуть усі обласні центри України. У кожному з них додаватимуть нові роботи місцевих шаржистів. Я думаю, що це в першу чергу є потрібно, можливо, і для художників, і для звичайних відвідувачів, які також мають хист до малювання, інколи можуть шаржувати, можуть з когось ніби і насміюватися, але це трошки підкреслює, це не карикатура, це шарж. І про це більше скаже Валерій. Ця ідея, вона буде розвиватися, це буде така вишиванка шаржу в просторах всієї України. Вона пролетить по всіх обласних центрах, кожна область буде додавати своїх шаржистів. І це велике поле для дослідження мистецтвознавцям. І взагалі це дуже потужний емоційний жанр мистецтва, який дуже оперативний. За одну мить можна зафіксувати характер людини, настрій людини, можна іронію ввести в шарж і так далі. На виставці представили близько 400 робіт. Серед представлених картин і роботи тернопільського художника Миколи Дмітруха. Тут всі люди, яких Тернопіль знає, тут, я думаю, що їх і хтось підписаний, хтось не підписаний, але вони всі пізнаються. І я думаю, що образ немає, люди всі з почуттям гумору. Виставка «Шарж в просторах України» триватиме у картинній галереї Тернопільської обласної організації Національної спілки художників України до Великодня.